Українські військові здійснили висадку у Криму. Про це інформує Головне управління розвідки Міноборони України. Зранку 24 серпня у тимчасово анексованому Криму відбувся бій за участю плавальних засобів та авіації. Українські військові здійснили висадку в межах спецоперації. Інформацію у коментарі громадському підтвердив представник ГУР Андрій Юсов. Підрозділи ГУР здійснили висадку у рамках спецоперації. Усі завдання виконані, зазначив він. Окремо у коментарі Суспільному Юсов зазначив, що спецоперацію провели у взаємодії з військово-морським флотом. Цілі досягнуто, а втрат серед особового складу немає. Спецоперація, за його словами, продовжується. Усі деталі ГУР не розкриває. Є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів. Інформація щодо кількості втрат уточнюється, резюмував представник розвідки.